Вчора ми зібрали комісію ТЕБ-ТНС, оскільки у нас в Смілі щодня додається кількість хворих на коронавірусну інфекцію. Зокрема, за вчорашню добу у нас додалось 35 осіб. Сьогодні хворіє 933 особи на території міста Сміли на коронавірусну інфекцію. 74 особи знаходяться в Смілянській міській лікарні. Тому додатковими заходами ми б хотіли б обмежити, перше, це перебування дітей, перевести дітей на дистанційне навчання, тому що за останню статистику у нас 39 вчителів захворіло, чи працівників закладів освіти, і 7 дітей. Тому хотілося перервати цей ланцюг і, можливо, тиждень поберегти дітей і берегти педагогічних працівників, які б знаходилися і перебували на дистанційному навчанні. Крім того, обмежувальними заходами ми обмежуємо прийом громадян в всіх закладах і всіх установах, зокрема і в виконавчому комітеті, в управліннях, відділах. Рекомендуємо пенсійному фонду і всім установам, які знаходяться на території міста, обмежити прийом громадян. Управлінню житлово-комунального господарства провести роботу з перевізниками щодо посилення карантинних заходів на автобусних маршрутах і в загальноміському транспорті. Ну, в принципі, ситуація така, що іде у нас захворюваність з невеликим приростом, ми залишаємося, слава Богу, в помаранчевій зоні, тому закликаю ще раз всіх смілян ставитися відповідально до дотримання карантинних заходів і при можливості максимально себе та своїх близьких обмежити у перебуванні в установах, закладах і інших організаціях міста.